У Швеції оголосили лауреатів премії Альфреда Нобеля з економічних наук. Нагороду отримують троє економістів за роботу з викорінення бідності. Робота цих вчених показала, як можна розділити проблему бідності на менші конкретніші питання і таким чином полегшити розв'язання всієї проблеми загалом. У Стокгольмі оголосили майбутніх володарів премії пам'яті Альфреда Нобеля з економічних наук, яку щорічно вручає Банк Швеції. Її розділять між собою троє економістів. І це вдруге, коли за 50-річну історію нагороди лауреатом стала жінка. Поки у свої 46 років вона залишається наймолодшою володаркою цієї премії з усіх, хто отримав її в минулому. The Royal Swedish Academy of Sciences. Шведська Королівська академія наук сьогодні вирішила присудити премію Банку Швеції пам'яті Альфреда Нобеля з економіки за 2019 рік Абхіджіту Бенерджі, Естер Дюфло та Майклу Кремеру за експериментальний підхід до боротьби з глобальною бідністю. Як сказали у Шведській Королівській академії наук, робота цих вчених показала, як можна розділити проблему бідності на менші і конкретніші питання. Наприклад, зосередитися на освіті і охороні здоров'я і таким чином полегшити розв'язання всієї проблеми загалом. Ефективність нового експериментального підходу перевірили ще в 90-х роках минулого століття. Його протестували на школах у Кенії та Індії. Нині цей метод повсюдно застосовують в економіках країн, що розвиваються. Майкл Кремер – професор Гарвардського університету. Абхіджін Бенерджі – американець індійського походження. Він – професор економіки Масачусетського технологічного інституту, як і Естер Дюфло, яка народилася у Франції. Лауреати розділять між собою премію 9 мільйонів шведських крон. Це понад 900 тисяч доларів США.